Доброго ранку, в студії Оксана Туз. Допит потерпілих у справі про ДТП, в якій загинув Валерій Мартинюк, розпочали учора у Рівненському міському суді. Першим суд допитав його батька Валерія Мартинюка. Мова про аварію, яка сталася у червні минулого року у Рівному, в результаті зіткнення автобуса та автомобіля таксі, яким керував Едуард Голюх. Загинув телеоператор журналістської агенції «Четверта влада» Валерій Мартинюк. Обвинувачений свою вину визнає частково. Мовляв, водій автобуса, який у справі приходить як свідок, теж має нести відповідальність. Сьогодні потерпілі Вчора потерпілі заявили цивільні позови про відшкодування моральної шкоди. Журналістка Анна Калаур, яка отримала травму середньої важкості – 40 тисяч гривень, батько загиблого Валерій Мартинюк – 500 тисяч гривень, а вдова Оксана Мартинюк, яка залишилася із трьома дітьми – 1 мільйон гривень. Мій син Валера і Калаур неоднократно просили водія, щоб він не порушував правила руху. Тобто ще до зіткнення вони його просили, що ви зараз порушуєте. По-перше, він там десь неправильно паркувався, але це все зі слов. Посадити людей, заплатити за це гроші і не вернутися з роботи – це, знаєте. І причому при всьому ми бачили цього водія в лікарні, то він сказав, а чому тут моя вина? Чому тут твоя вина? Я би хотів, щоб він зі своїми родственниками так сів, зі своїм сином сів і зробив би такий би маневр. Ми зараз от стоїмо тут, лишившись останнього шансу на те, щоб жити нормально. Рухаючись по правій смузі руху, увімкнувши сигнали лівого повороту, порушення вимог пункту 10.4 правил дорожнього руху, перед розворотом не зайняв відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначеній для розвороту, виконав маневр розвороту ліворуч, що викликало небезпечну дорожню ситуацію, в результаті якої відбулося зіткнення із автобусом. Вина мого підзахисного полягає в тому, що він порушив правила дорожнього руху і здійснив поворот ліворуч. В тих же правилах, в тому ж заключенні експертизи зазначено, що так само встановлена вина водія автобуса, котрий вийшов на смугу зустрічного руху. І зазначено, що він вийшов туди шляхом перевищення швидкості. Більш того, зазначено, що якби водій автобусу не перевищив швидкість і відповідно не виходив на смугу зустрічного руху, то він мав технічну можливість відповідно зупинити свій автобус ще до без зіткнення з іншим учасником ДТП. Допит інших потерпілих продовжать на наступному судовому засіданні. Його призначили на 5 листопада. Нагадаю, 1 червня минулого року легковик «Рено» зіткнувся з рейсовим автобусом «Київ-Львів» на вулиці Дубенській в Рівному. У таксі на той момент перебувала знімальна група агентства журналістських розслідувань «Четверта влада». Лікарі обласної лікарні намагалися врятувати життя відеооператора Валерія Мартинюка, однак він помер в операційній. Травми в аварії отримала також журналістка Анна Калаур, водій «Рено» та одна з пасажирок автобусу. Таксисту Едуарду Голюху інкримінують порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 8 років позбавлення волі. Рятувальники дістали з річок двох чоловіків, які були у розшуку. Одне тіло знайшли у річці Іква у місті Дубно. Це був 49-річний чоловік. Іншого 64-річного потопельника витягнули з Вілії в Острозі. За словами пресофіцерки поліції області Марії Юстицької, ознак насильницької смерті на тілах не виявлено. Обидва чоловіка були у розшуку. Один з них був підопічним будинку-інтернату для людей похилого віку. Як ми повідомляли раніше, станом на вересень у водоймах Рівненщини спочатку року втопилось понад 30 людей. Відкритий кубок Рівненської області з грибоча відбудеться сьогодні у залі обласного центру «Інваспорт». Як розповів заступник керівника центру Володимир Мурін, змагатимуться спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату з Рівненської, а також Полтавської, Львівської та Волинської областей. Суть гри полягає у киданні учасниками куль на кучність. Розпочнуться змагання о 9-й, триватимуть до 17-ї години.
У Рівному презентують першу в Україні будівельну фірму учасників АТО. Сьогодні зберуться рівненські учасники бойових дій на сході України, які презентують власний проєкт, покликаний забезпечити роботою та соціальною адаптацією воїнів АТО та їх родини. Засновник цього проєкту – керівник будівельної фірми та учасник АТО Сергій Кальмук. Також завтра на презентації будуть присутні керівниця геопсихологічна служба Євромайдану Ольга Яковлєва та учасник АТО – керівник будівельної бригади у Польщі Василь Брагін. Розпочнеться презентація проєкту о 10-й годині у приміщенні інфохабу на вулиці Словацького, 3А. Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивиться менше, ніж за півгодини, а наш ранковий ефір продовжить моя колега Оксана Жужельська.